Тренінг з телеметрії для сімейних лікарів з усіх куточків краю організували на базі Закарпатського центру екстреної медичної допомоги в Ужгороді. У кого передається кардіограма? Передача завершена. Добре. Тоді виходьте з того вікна. Є. Вірно? У вас передача завершена? Вірно. Вірно. З електрокардіографами сімейні лікарі працюють майже 4 роки. А от зараз практикувалися передавати кардіограму у центр телеметрії для консультацій фахівця. Учимось, як передавати кардіограми у діагностичний центр на консультацію до лікаря-кардіолога. Тобто, вчили нас сьогодні, як знімати кардіограму, як передати через систему, через сім-карту. Працюємо ми на цих апаратах уже, по крайній мірі, років 3. Зараз у нас ціль навчитися передати інформацію від нас у наступний пункт і взаємодіяти з вузьким спеціалістом. Що це вам дасть у роботі? Це покращить роботу, покращить якість роботи, зменшить термін від постановки нашого діагнозу з попереднього, з заключним діагнозом. Не складно передавати. Вводиться вік, прізвище, ім'я по батькові, вік, стать пацієнта. Передається наступним етапом до вузького спеціаліста і чекаємо відповіді консультації вузького спеціаліста. Заходимо в меню і з допомогою клавіатури, ентером переключаємо всі дані і нам все там підказує, там пише. Труднощі нема, просто треба трохи працювати. А це серце центру телеметрії центральної оперативної диспетчерської. Сюди надходять кардіограми, де їх аналізує і діагностує лікар-кардіолог. За добу у середньому 12-13 випадків, здебільшого зі швидких. А зараз буде більше, адже надсилатимуть і сімейні лікарі з усього Закарпаття. І дивимося кардіограму. Якщо є патологічні зміни на кардіограмі, наприклад, якщо є інфаркт міокарда, заливація СТ, з депресією СТ, значить такого хворого треба вести швидко по протоколу оказати допомогу перший раз, обезболити тромболітики зробити на ношах і хворого везуть по територіально. У нас вже тепер є 3 пункти стентування, оказування допомоги кардіологічним хворим. Це кардіодиспансер, обласний, Мукачево і Хуст. Якщо, наприклад, це Ужгородський район, хворого везуть, я зв'язуюся з лікарем дежурним, що в нас є такий хворий, везуть до вас хворого. І вони вже чекають нас. Ця система дає переваги зі скорочення часу. Впровадження телеметричних технологій у медицині для покращення якості та оперативності діагностики, а також надання медичної допомоги на догоспітальному етапі пацієнтам із серцево-судинними захворюваннями в екстрених та критичних станах – така мета тренінгів. Коли на місці приходить пацієнт, звертається до лікаря, у лікаря або є сумніви, або потрібна друга експертна думка, або потрібна госпіталізація, лікар на місці в амбулаторії передає цю кардіограму і отримує назад консультативний висновок по своїй кардіограмі переданій. Таким чином створюється система ранньої діагностики. Ця кардіограма лягає в архів. І потім, коли він в будь-якому місці області звернеться повторно, або до швидкої допомоги, або до амбулаторії, його попередні кардіограми будуть у лікаря-консультанта, тобто він зможе їх порівняти між собою і подивитися, де щось гостре, або де були якісь раніше там старі артефакти. Понад 300 телеметричних приладів функціонує в Закарпатті, майже сотня у швидких, які вже кілька років під'єднані до центру телеметрії, а решта – у амбулаторіях краю. Усі електрокардіографи завдяки телеметричному модулю будуть включені до телеметричного кардіологічного комплексу ЮНЕТ. У рамках розвитку телемедицини протягом 4 днів майже 500 сімейних лікарів пройдуть практичне навчання, аби теж при необхідності відправляти кардіограми фахівцю.